Ексклюзивну срібну корону переможниця конкурсу «Міс Вінниця» все ж отримує. Незважаючи на те, що його перенесли, 16 фіналісток у повній бойовій готовності. Перукарі, стилісти, хореографи – це далеко не увесь список спеціалістів, з якими дівчата займаються щотижня. Коли ж назвуть ім'я найчарівнішої вінничанки, з'ясовувала Тетяна Орлова. Найкрасивішу вінничанку все ж оберуть. Конкурс «Міс Вінниця» відбудеться 23 березня в Театрі Садовського. Організатори заспокоюють, ті квитки, що люди купили на попередню дату 2 березня, дійсні. Дівчата із розумінням поставились до ситуації, хоча декому підготовку до конкурсу нині доведеться поєднувати із заліковою сесією. Дату всеукраїнського конкурсу з 30 березня теж перенесли, поки що на невизначений термін. За згоду з конкурсом «Міс світу» національний конкурс має провести свій конкурс до початку липня. Крім трьох основних номінацій – переможниці та двох віцеміс, свою красуню обиратимуть користувачі інтернету, мас-медійники та глядачі. Загалом – 8 номінацій. Кожна із 16 фіналісток отримає цінні подарунки та сертифікати. Найкрасивіша представлятиме наше місто на національному конкурсі краси «Міс Україна». Головне – це перемога в нашому конкурсі, головне – це перемога, участь в національному конкурсі «Міс Україна». Ну і коштовна срібна корона, яка є унікальною, кожен рік розробляється за новим дизайном, і яка кожен рік віддається назавжди, дарується переможниці конкурсу. Це практично ми чи не єдині, хто так робить. Щороку організатори заходу придумують тематику, якій підпорядковується увесь конкурс, виходи дівчат та виступи артистів. «Міс Вінниця 2014» не виняток. Проте секретів заздалегідь не розкривають. Досить оригінальні будуть виходи, досить непогані, може трошки неочікувані, але в цьому році дівчата потрудились на славу. Я сподіваюся, що глядачу сподобається. Нині підготовка до фіналу у розпалі. Поки дівчата чепуряться, вінничани можуть проголосувати за свою улюбленицю на сайті конкурсу. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».